Як знати, чи ти адекватна людина, чи неадекватна? Скажи, чий Крим? Скажи, хто напав? На місці патріарха Кирила, якщо б він був справді християнин і справді патріарх, який має бути православним, мав би Путіну сказати, що ти не правий зупинитися. Позиція Константинополя однозначно проукраїнська і антиросійська. Там, де російська культура вже не змагає, там, де не змагає російська дипломатія, там, де не змагають російські гроші, вони токсичні. Входить в роль російська церква, і вона раніше так входила в цю роль, і вона зараз входить. Це найстрашніше для Росії, коли українець просто буде українцем, коли він не буде під рабським впливом Росії. І якщо би це було без війни, це би було за 10, 15, 20 років, це вже було, бо нове покоління, воно вже інше. Воно вже не совкове, воно не постсовкове. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку». Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні будемо говорити про те, що відбувається у сучасному православ'ї на світовому рівні, вплив російської церкви та його наслідки. З нами на відеозв'язку ієромонах Дмитро Франків. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів. Так, отже, Дмитре, нашу розмову хочу розпочати трішки з української ситуації, от з свіжого соціологічного опитування КМІСу, от воно певнить про те, що більша частина українців, це 54%, вважають себе прихильниками Православної Церкви України, а натомість прибічників УПЦ МП, от ними себе називають десь орієнтовно 4%. Хочу вас запитати, чи дійсно ось цей такий російський вплив, вплив російської церкви в нашому українському суспільстві знизився, от починаючи з повномасштабного вторгнення? Ну, це очевидно, що знизився, і воно, це якась, було би дивно, якби не знизився, ми всі очікували набагато різкішого прозріння. Але в нас, як в церковників, є таке бачення і розуміння, такі паралелі біблійні. І ці біблійні паралелі говорять нам за вихід Моїсея, ізраїльського народу, з єгипетської неволі. І мусили ізраїльтяни пройти 40 років, бо воно так навіть дуже цікаво, як на мене. Була можливість зразу вийти в землю обіцяну. Тобто, коли ізраїльтяни вийшли з єгипетської неволі, то вони могли зразу зайти в землю обіцяну, це дуже швидко, в межах року, до півроку. Але вони були не готові. Вийшли декілька ізраїльтян в цю землю, і вони побачили, що настрахалися, нажахалися, якусь паніку повернули до ізраїльського стану. І Господь Бог побачив, що ще не готові ізраїльтяни увійти в землю обіцяну, і вони мусили 40 років скитатися по дуже невеличкому, там як Західна Україна, по території приблизно. І 40 років ціла оця громада, декілька десятків тисяч людей, без рахування жінок і дітей, як це в Біблії властиво так писати. Воно ходило 40 років для чого? Для того, щоб дозрів народ і відійшов від єгипетського світогляду, парадигми розуміння світу. Мусило відмерти все те, що мало єгипетське якесь базування, і мусило воно в таких передрягах, перетрубаціях бути готовою війти в землю обіцяну і воювати за правду, за Бога. То оце ми всі чекали набагато якогось яскравішого і чіткішого після 90-х років. А тепер уже після початку повномасштабної війни просто всі чекали, що вся Україна рухнеться, і церковна, і не церковна, і вся. Но, на жаль, бачимо такі якісь так, як це сказати, такі еволюційні поступові рухи,
в тому, що Україна відходить від Москви, від російського впливу. І це так для нас, отак ми між собою спілкуємося, священники, це невідворотно. Це вже нема ніякої, це невідворотно, якщо Україна переможе. Є якісь варіанти, коли, не дай Бог, Україна, таке навіть не хочеться озвучувати, але не дай Бог, якщо би Україна несправедливий мир отримала, або, не дай Бог, програла, то тоді московський вплив може бути знову відновлений. В такій парадигмі, як ми бачимо, коли нація воює, народ воює, держава воює, Україна встановлюється. Це ми сприймаємо як 40 років, може надіємося, що швидше буде від 90-х років. Народ формується як не рабський народ, а якийсь самостійний окремий народ. Тобто ці процеси невідворотні, ми чекали на такі швидші. Але історія вчить, і Біблія нас вчить, що не буває нічого дуже швидко. Все, що має справжність, воно дуже довго встановлюється, дуже довго формується. Отже, Дмитре, ми знаємо, що Росія от свою таку людоненависницьку ідеологію просуває всіма можливими способами в інші країни, от в Україну зокрема. І один з них – це російське православ'я. Хочу вас запитати, як так вийшло, що саме російське православ'я стало от таким інструментом імперії? Це світоглядне питання, це багато про це писано, багато досліджень, багато науковців про це. Це, я думаю, такий є український богослов отець Кирил Говорун, який взагалі досліджує феномен рашизму, це як російського православ'я, руського міру. І я думаю, що це прийдеться дуже довго ще вивчати нашим нащадкам, як феномен того, що німецько-фашистський режим був Третій Рейх, і як він був співпрацював, до речі, такі паралелі отець Кирил робить, з коли був Гітлер при владі в Третьому Рейху, всі християнські деномінації, спільноти, вони всі підтримували його. Крім дуже маленької частинки осіб, там, наприклад, Дітріх Бонхофер, це людина, яка там загинула в концтаборі, але вона не пішла на компроміси з владою. Тобто фашистський режим, а Росія зараз фашистський режим, і оце про це якраз науковці зараз говорять, і теологи про це говорять. Воно цей режим під себе підминає і церкву, і культуру, і освіту, і все на світі. Все, що він може підімнути під себе, те він і робить. І ці паралелі, знову ж таки, з фашизмом, з італійським фашизмом, вони дуже разючі, просто ще не якось нема таких підручників по цьому і нема такого устабільного розуміння. А специфіка Росії, так якщо загальними словами, російська церква протягом цілої історії, вона була частинка імперії, продовження імперії, де з часів Романових, там батько царя Романова, він був патріархом, того, що він мусив контролювати, керувати церквою як продовження імперії російської. За Петра І, коли був скасований патріаршество, і це було створений просто юридично створений синод святіший, який був прямо вмонтований в міністерство і був, там, наприклад, дуже відомий побідоносцем, він був голова фактично церкви російської, як від імені держави російської. І з радянської влади російська церква православна існувала, але вона була, це вже не то, що очевидно, це історичні докази, вона була вмонтована в систему радянську. І вона була частинка, якась гібридна, з зовнішніми проявами, але з наповненням, як мінімум подвійності, а як максимум то повністю наповнена якимось ідеологією, а не християнством.
Це дуже така історія складна і насправді сумна, і отець Кирил Говорун зараз дуже пропагує цей український богослов на цілому світі, як православний богослов, як християнський богослов. Прямо він як паровоз, паротяг протискує цю ідею депутінізації церкви православної. Тобто це проблема не в Путіні, ні в патріархі Кирилі, а в тому, що треба робити депутінізацію цілої церкви, всіх єпископів, всього російського православ'я. А ми собі на Волині, наприклад, Волинська православна богословська академія і священники на Волині, і не тільки на Волині, ми навіть це пропагуємо навіть більше слово, таке разючіше, дерашифізація церкви, православної церкви. Це оцей русський мір, рашизм, як фашизм, він настільки глибоко вкорінився, от він насіяв, наприклад, останні якісь відео, десь декілька днів, коли таке дуже якесь ілюстративне, де інтелігентної зовнішності єпископ сварить прилюдно, принижує священника за те, що священник не прочитав молитву за перемогу Росії, а прочитав молитву за мир, змінив одне слово. І цей священник мусив каятись прилюдно, і таке було офіційно, прямо це документально, він каявся, що за своє, через своє скудоуміє він вирішив це не сказати, замінити слово. І оцей єпископ звиклий, якийсь інтелігентна людина, російський, якийсь він, очевидно, з освітами, і він просто принижує цього священника, і вони настільки якісь пропутінські, проросійські, це щось якесь страшне діло. І це треба робити після закінчення війни, так як з фашизмом, так треба ж мусять найкращі уми світу допомогти Росії вилікуватися від рашизму, і православній церкві російській вилікуватись від. Ну, це, що мені здається, дуже правильне слово, не депутінізація церкви російської, а дерашифізація церкви. Тобто русський мір, рашизм мусить якось витягуватися, бо він дуже інкорпорувався історично, і це просто загострення повне. Те, що робить російська церква і російська держава, це такий абсурд. Ну, вони впевнено його тиснуть. Це як людина, яка хвора, вона йде далі різати по вулицях і вбивати, і заражувати. Це щось, що якісь абсурдні речі. Отче Дмитре, от на ваш погляд, в чому проявляється, які основні ознаки цього церковного рашизму російського? Ну, знову ж таки, це ніби на перший погляд дуже прості питання, але це дуже складні питання, бо його науковці, богослови, буду казати з точки зору богословів, мені здається, вони тут навіть більш здоровіші, ніж історики чи там релізнавці навіть. Вони зараз дуже сперечаються і вишуковують, як то, систематизують ці ознаки. Наприклад, Умберто Еко колись написав, він зараз такий дуже відомий медіавіст, зараз він покійний, не так давно він помер, і він написав есе про, здається, 12 чи 6 ознак сучасного фашизму. Оце так зараз теологи починають шукати ознаки, унормовувати, структуровувати ознаки церковного рашизму в церкві. Ну а якщо це сказати дуже просто якимось абзацом, тобто це все зараз, ця річ була тиха, це розуміли, це спочатку розпізнавалося як етнофілітизм, тобто коли ідеї російськості були при державності, російськості, імперськості, воно превалювало над ідеями християнства і правди, і якоїсь справедливості. Наприклад, патріарх Варфоломій сказав в одному своєму проповіді, що на місці патріарха Кирила, якщо б він був справді християнин
І справді патріарх, який має бути православний, він мав би Путіну сказати, це так просто він сказав, мав би Путіну сказати, що ти не правий зупинитися. Це так патріархи казали, патріарх Філіп російський казав Івану Грозному, який знищував через Опріччину, знищував цілі міста і самих росіян. І за це патріарх Філіп був вбитий Малютою Скуратовим і став святим. Тобто він, тобто це так би мав патріарх Кирил зробити. Але патріарх Кирил не зробив це, він благословляє кожної проповіді, підтримує. І сказати конкретно ознаки дуже важко зараз. Але ідея, знову ж таки, абзацом це сказати, коли церква починає настільки заплутується, де правда, де неправда, де от справедливість, несправедливість, де християнство, де ні, то коли імперські ідеї, ідеї війни ставляться вище за правду і християнство, навіть патріарх, знов таки, митрополит Онуфрій і московський патріархат принаймні говорять, що треба зупинити війну, а російська церква навіть не говорить зупинити. Тобто з точки зору московського патріархату митрополита Онуфрія це замало, це теж якась не до кінця правда. Це треба казати за справедливий мир, за те, що треба загарбника зупинити і викинути з державних кордонів. Але російська церква навіть цього не каже. Вони навпаки, що справедлива війна, справедливе захоплення, наші воїни йдуть в бій, і якісь чудеса відбуваються, що вони можуть, їх там небо захищає, а вони успішно вбивають українців, то патріарх Кирил ні разу не засудив, і він закликає зупинити війну тим, що українці мають здатися. А не ні разу не звернувся до російської влади, щоб російська влада зупинилась. Тобто, якщо це сказати, знову ж таки, одним абзацом за те, які ознаки цього всього, це коли ієрархія, середня ланка церкви, вірні віряни церкви, вони ставлять ідеї імперії, держави і Росії, яка імперська держава, вище за правду, за істину, за просто якісь християнські чесноти. І це наскільки воно інкорпорувалось, що вони вже не можуть відрізнити, де православ'я, а де якась викривлення. Це ну, ще дозволю собі сказати, якщо є час, якісь, якщо так практично, є в Україні така ознака, як знати, чи ти український адекватний, чи так сказати, адекватна людина, чи неадекватна. Скажи, чий Крим? Скажи, хто напав? Прості питання, але вони якийсь лакмусовий папірець того, чи ти хворий, чи ні. Так само в церковності можна сказати дуже простими словами, питаннями для російських священників, для вірян, для українських священників в єдності з московським патріархатом. Скажи, що Путін правий чи ні? Скажи, Кирил правий чи ні? Скажи, війна з Росії – це загарбницька війна чи ні? І ці прості речі, вони такі ознаки того, чи зараз Україна стає ознака того, чи людина має адекватність, чи вона там подвійні стандарти, чи вона взагалі за Путіна. Тобто оце, що зробив колись Дітріх Бонхофер в Німеччині, в Третьому рейху, він написав звернення, де сказав, що завдання християнина – казати правду. Це заповідь, що давайте речі називати своїми іменами. І оце ознака того, чи людина адекватна, чи людина християнин. Скільки би ти не говорив і молився, але якщо ти зараз в цю війну не можеш сказати так, як є, значить десь ти не в те віриш, де ти не ставиш якісь правильні слова. От дивіться, ще такий момент.
знаємо, що російському суспільству з року в рік говорять, що навколо одні вороги і от на нас нападуть з війною і так далі. І виходить, що в російської церкви, в принципі, теж є такий ворог, як вона вважає, це Константинополь. Як ви можете описати взаємини російської церкви з Константинополем? Я скажу спочатку дуже добру річ якусь, як мені здається, дуже вона оптимістична, життєстверна. Я це якось, мені здається, це самоочевидна річ. Константинополь, який не має церков, це церковна якась центр, він навіть не має своєї якось як Ватикан, як юридичної там, території, одиничності. Він Константинополь вмонтований в турецьку державу і багато в чому залежний, багато в чому мусить бути дуже дипломатичний. Но Константинополь і патріарх Варфоломій єдиний лідер і єдина якась структура, яка не побоялась шантажу Путіна і дотиснула, і перемогла, нехай на дипломатичному полі, но це єдина структура, яка перемогла Путіна до кінця. Оцей Томос, автокефалія, це для нас, православних, велика там історична річ, але це навіть для історичності, для політики, для політикуму, для державних якихось структур. Ми це знаємо, хто пам'ятає, хто слідкував, були страшенна протидія. Митрополит Іларіон Алфеєв об'їжджав всі церкви, всі держави. Вони шантажували розколом православ'я, вони підключали державну машину, підключали Russia Today, інформаційні якісь речі. Константинополь не дав задню. Константинополь не побоявся. Оцей старий чоловік, патріарх Варфоломій, людина, яка вже старший, ну просто стара людина, який не побоявся і дотиснув Путіна і переміг. Того, що якщо б зараз згадати, чи Буш, чи Байден, чи хто там, Джонсон Борис, чи Меркель, ніхто не дотиснув так, як дотиснув діло Варфоломій. Історично Константинополь для Росії завжди приймався таким природнім ворогом. Весь час Росія або ворогувала з Константинополем, або старалась знищити повністю і себе позиціонувала як наслідник Константинополя. Тобто це вже новий Константинополь, нова імперська столиця. Як знову ж таки сказав один з богословів, Константинополь дуже пішло на користь падіння Візантійської імперії, тому що церковний Константинополь був, ну, також в якійсь мірі не то що знаряддя, але якось так суголосний з імперською політикою Візантійської імперії колишньої. І коли Візантійська імперія впала, Константинополь, теж це історики, за це візантіністи кажуть, він оздоровився багато в чому, я навіть вірю, що майже всьому фактично. Пішла на користь Константинопольський Вселенському патріархату падіння імперії. І тепер Константинополь якось провідник здорових цінностей православ'я, я в це вірю. Він дає автокефалію і міг не дати автокефалію українській церкві, дав автокефалію в албанській церкві. Тобто оцей такий природній ворог зараз для російської церкви і колишньо природній ворог Константинополь, він тримає, хоч і дуже якось його мало, він не такий потужний, як коли Сталін питав за папу Римського, якому казали Сталіну, там в якихось історичних погадах є, що папа Римський хоче щось там, щось сказати, щось протидіяти. А Сталін спитав, а скільки дивізій у папи Римського? А в папи Римського нема дивізій. А от ще більше сказати за Константинополь, а скільки дивізій, чи бригад, чи пароплавів, чи військових кораблів у Вселенського патріарха Константинопольської церкви. Нема нічого, крім от якась така вольова позиція людини, предстоятеля і цілої церкви, яка не боїться
йти на конфлікт з Росією. І ось це дозволю собі зараз закінчити. Оця природня конфронтація між Константинополем і Росією, з точки зору Константинополя, Константинополь зараз дуже здорову позицію тримає, він не вступається, він однозначно засуджує цю війну, він однозначно на проукраїнських позиціях, він однозначно і до війни, і під час війни, і от зараз з біженцями в Європі. Позиція Константинополя однозначно проукраїнська і антиросійська. Це навіть, ну, як то, це, як, якщо порівняти Естонію, Латвію, Литву, Польщу, то Вселенський патріархат на рівні однозначності засудження цієї війни. Через це теперішня Росія, теперішній патріарх Кирил і взагалі російська пропаганда подає, шалено подає якісь, як то сказати, пропагандистські речі, що Константинополь ось такий, Константинополь такий, Константинополь такий. І в це входить навіть в розум не тільки росіян, які це сприймають, що Константинополь якийсь ворог гірший за Папу Римського, за католицькою церквою, гірше за протестантів, гірше за будь-чого. Но Православна Церква України ще гірше за Константинополь. То навіть така річ входить в українські голови, там в голови українського обивателя, що Константинополь, це як якась штучна річ, як поляки нам вороги, там ще хтось нам вороги. І це річ, яка розстроює таку суголосся, бо на мій скромний погляд, і я вважаю, що на погляд багатьох людей, Константинополь зараз, він грає повністю на нашій стороні, і він бере на себе величезний удар і взяв. І Константинополь зараз, ну, бореться за Україну. І я надію, що і подалі Константинополь поможе українській церкві сформуватися, знайти якісь формати діяльності і в Україні, і поза Україною. Росія намагається зберігати цей вплив, в тому числі церковний, на світовій арені. Ми знаємо, що використовує для цього різні церкви в різних країнах. От можете пояснити, чи вдається це їй, і що Росії дає от власне цей такий негласний контроль над цими сателітами? Росія завжди, ну, знову ж таки, це така, насправді, це тема, ніхто, до кінця українське суспільство не оцінює роль російської церкви в війні. Російська церква зараз – це ідеологія війни. Вона, як колись війни, які вів Радянський Союз, забезпечувалось ідеологією комунізму, зараз воно забезпечується ідеологією руського міра, і російська церква – це як паровоз цієї ідеології. Це багато про це, знову ж таки, можна говорити. І використання російською державою, російської церкви у будь-якій, ну, наприклад, в якій форматі, там, де дипломати вже вони забруднені токсичністю, бо все-таки це війна, бо все-таки Росія розпочала цю війну, і це, як би росіяни самі для себе це не обґрунтовували, для будь-якого адекватного жителя цієї землі, це, ну, це загарбницька війна, це коли одна країна напала на іншу, якою би там вони не прикривалися ідеологією, там, наприклад, Гітлер на Судетську область. Це загарбницька війна, яка трошечки вийти з цього бреду, який несе російська пропаганда. Ти розумієш, що напали, знищують, зруйновують все на своєму шляху. І там, де російська культура вже не змагає, там, де не змагає російська дипломатія, там, де не змагають російські гроші, вони токсичні. Входить в роль російська церква, і вона раніше так входила в цю роль, і вона зараз входить. І російська церква під тим, що мир у мир, і ми за весь мир вдягає таку обличчя, маску мірості,
Але за цим криється, як один, знову ж таки, це так для мене дуже класичний, як один блогер з Донецька написав, він зараз воює на Донбасі. Він сказав так, такий молодий хлопець в Твіттері написав так, за російськими попами приходять російські танки. Це завжди так. І оця вплив і застосування російської церкви ми дуже недооцінюємо. І вона розмиває якісь впевненість і в Україні до боротьби. Те, що робить московський патріархат. Однозначність боротьби. Вона розмиває в Європі і в світі цими своїми заявами хитрими і несправдивими, нечіткими. Вона розмиває все. І оце вплив російської церкви в Європі можна сказати на прикладі Польщі. Наприклад, от якщо так сказати. Цей вплив ще тягнеться з радянської влади, де радянська держава інкорпоровувала єпископів, і це знову ж таки не мої думки, це думки і дослідження істориків, де кожен єпископ за кордоном, він був в більшій чи в меншій мірі афільований з КГБ, з російською державною машиною. І ці впливи через кошти, через ідеологію якусь, через, я не знаю, будь-що, чимось компромати, через якісь контакти, він зберігається і зараз. Тільки він на наших очах слабне. От так, як російська держава слабне, так оцей вплив на інші церкви. До речі, навіть вам скажу таку штуку. Воно, наприклад, от навіть не за Польщу, а за Англію. Мали таку розмову з представниками європейської богословської спільноти, де вони говорили, що, наприклад, англіканська церква, вона дуже під великим впливом російської церкви. Через те, що, через дві такі важливі причини, через те, що російська культура, навіть богословська, вона була дуже активна, дуже дієва, дуже жива. Це після того, як радянська влада прийшла і відбувся після 17-го року, вся така потужна, підтримувана державою богословська якась. Найкращі люди, вони виїхали в Париж, виїхали в Європу, і вони там започаткували такі богословські і культурні центри проросійські, де от кожен російський ліберал, він каже, да, я там проти Радянської імперії, проти Радянської, взагалі імперії Радянського Союзу, але я за Росію. Я люблю свою матушку Русь і Бірьозки, і все інше. І вони справді, і оце те, що імперія, російська імперія, оце все закривала. І в Парижі, в Європі, в Белграді, за кордоном. Оця думка жива теологічна, вона дуже виросла такими яскравими плодами. І ось з цих шкіл вийшло оця культура російська, вона дуже імпонує європейцям. Україна була знищена, і Україна не породжувала нічого такого культурного на рівні Європи, так, щоб захопити Європу. А Європа падка на щось таке містичне, на щось східне, на щось православне, на щось таке, якось таке таємниче. А Росія дає свою ніби таємничу душу, а насправді імперську серцевину. І оця культура дуже імпонує європейцям, церковним європейцям, культура така теологічна. А друга річ, банально, дуже просто, російські теологи, російські викладачі, вони ще з 70-х, 80-х роках через підтримку фінансову, через підтримку державну, через підтримку неформальну, вони зайняли такі провідні позиції в Оксфорді,
в англійських школах, в європейських богословських школах. І вони викладали і формували нове покоління 90-х років, 80-х, 90-х років, а тепер уже 2000-х. Це російська школа або проросійська школа, яка формувала єпископів, формувала священників. Наприклад, дуже відомий священник Ендрю Лаут, це дуже відомий, ще живий зараз, там живий класик богослів'я. Він, ну, дозволю собі так сказати, під дуже таким ліберальним, ну, впливом російської богословської думки, а отже й російської церкви. Він називає митрополита Іларіона Алфеєва великим богословом, хоча Іларіон Алфеєв – це просто адепт російського міра і за своїм якимось там не такими особливими богословськими речами. Він просто адміністратор РПЦ за кордоном. І ось оця річ, вона є, і вона зараз відчувається всюди, як вона підупадає. Російський вплив адміністративний, російський вплив на церкви в Європі, в світі, він підупадає. Наприклад, остання річ – це в Болгарії вислали священників. Наприклад, знову ж таки, в Англії священники українські щось починають говорити, щось вони починають продукувати. Той самий Кирил Говорун, як лектор говорить, зустрічався з кембриджським архієпископом, який сказав, що от для нас це все новина, це все ми слідкуємо, але ми це раніше не знали, що такі процеси. Наприклад, співслужіння румунського єпископа з нашим митрополитом Михаїлом, наприклад, знов ж таки причастя з одної чаші, наприклад, співслужіння наших єпископів з грецькими єпископами, яка насправді в Греції дуже так само вагомий ще такий, така толерація до російської церкви. Все це потрошки на наших очах, ця глиба тотального проросійського впливу, більшого або меншого, вона падає. І цей момент війни, він дуже важкий. Якщо ми не вистоїмо, я думаю, це моя суб'єктивна думка, якщо ми не вистоїмо як українська держава, як українська церква, то цей вплив поновиться. Ну, якщо би Бог дав і дав сили нам всім і нашим найпершим хлопцям, і якщо Україна вистоїть, якщо українська церква вистоїть, якщо вона хоч трошечки, навіть не буде продукувати якихось богословів особливих, але просто вона буде присутня, російська, оце такий колос на глиняних ногах, російська церква, російський вплив, він буде падати. Це ми бачимо, ну, як вам сказати, я в цьому, як то сказати так, не спеціаліст, но слідкую за цим. Цей вплив, він на перший погляд тотальний, але він вже рушиться. Бо рушиться не через те, що Україна така активна або якісь, бо він неправдивий. І найкраща боротьба проти Росії – це правда. Коли українці приходять, чи в Європі, чи в конференціях, чи на зустрічах на рівні єпископату, кажуть, ну, от така реальність, отака реальність, така реальність. І найкраща боротьба проти російського впливу в церквах православних і в світі – це правда. І Україна зараз носить цієї правди. Так що цей вплив є, він всюди. Десь більший, десь менший, но він зараз просто як то тріщить по швах. І якщо ще рік, два, три, як Бог дасть, може швидше, цей колос, він еволюційно валиться. Це дива. А якщо говорити про російське православ'я, російське християнство, от наскільки відрізняється те, що Росія позиціонує в світі і те, що є насправді? Ой, бачите, знову ж таки, я це дозволю суто від себе сказати. Навіть не від, тим більше не від як єпархії, як якийсь офіційний голос. І навіть не від своїх колег або від тих, що ми за це говорили. Це скажу дуже, дуже від себе. Суто особиста, суб'єктивна думка. Що відбувається в Росії, в російській церкві? Не можна сказати, що російська православна церква вже не православна.
Таїнства, вони дійсні, вони не можуть, ну, бо формули дійсні, якась віра ще є. Є, нехай вона там помилкова, нехай воно все якось викривано, там захворівше. Ну, не можна сказати, що Дух Святий не діє через ці таїнства. Це подібно, як, наприклад, колись в часи Вселенських соборів були розколи. І, до речі, дуже знов-таки цікаво, грецька церква в Європі, Вселенський патріархат зараз має священників Московського патріархату в Україні за об'єктивний розкол. Тобто, що ці священники, вони зараз не в структурі ПЦУ, законній структурі України, не в структурі Вселенського патріархату, ніде вони самі по собі. Тобто, вони такий політичний розкол. Те, що вони нас звинувачували весь час Київський патріархат, вони юридично зараз, з точки зору Вселенського православ'я, вони якраз опинились, це не афішується, але об'єктивно вони якраз в розколі. Тобто, що таке розкол? Це як є, тут так цікаво, є в канонічному праві є самочинне зборище, щось початкове, є розкол і єресь. І самочинне зборище – це якийсь там адміністративний відкол, де все законно, все це. Ну, просто якась адміністративна одиниця, декілька парафій чи декілька єпархій, вони щось там самостійно починають адміністративно управлятися. Є розкол, де є якісь календарні питання, якісь адміністративні питання, якісь там серйозні питання, але вони не стосуються догматики. Є єресь. А єресь – це вже догматична річ. То в нас, і це вже найболючіше, бо це об'єктивно існуюча річ, яка ставить під питання об'єктивність і дійсність таїнств. Тому що якщо ти не віриш в Троїцю, не віриш в Ісуса Христа законно, то питання перетворення дарів і таїнства, чи вони дійсні, бо ти віриш не в того Ісуса Христа, який вірить ціла церква. Тобто ти перетворюєш дари, як чи священник, чи єпископ, в якогось іншого Ісуса Христа. І оце єресь, яка впливає на таїнство. А коли єресь як такої нема догматично, ну є така велика збиття з правильного шляху, то тоді починає бути проблема. Це як, наприклад, як, Боже мій, як з Луцька їдеш в Київ і ти десь в Житомирі. Ти наполовину шляху. Ти можеш або повернутися в Луцьк, або ти їдеш далі в Київ. Оце так подібно з зараз тепер позиція Росії. Вона на половині шляху. Від того, що втратити, це не простий процес, це довгий процес. Ну, російська церква зараз на половині шляху, щоб втратити якісь ази православ'я, якісь догматичну цінність православ'я. Це хворий, який загрався в хворобу, і він зрісся хворобою, ще він при пам'яті. Ну, вже гарячка така велика, що там ще трошечки, і ця людина починає бути, Господи, рятуй, неадекватно в розмовах. Це ковід, який ти вже кашляєш, ти вже починаєш якісь хворобливі перечуття, ну ти ще не лежачий, але тебе вже починає нести так, що ти ще трошки затримаєшся, ти вмреш. Тобто те, що зараз Росія, і тоді від цього, вам зроблю таку паралель, і тоді Господь Бог може зцілити таку церкву через що? Через хірургічне втручання і дуже болючі процеси. Бо ти вже настільки зрісся хворобою, але ти ще тримаєш якісь основи догматичні, ти ще віриш в Троїцю, ти віриш в Ісуса Христа, в Богородицю, але ти вже втрачаєш якісь об'єктивне сприйняття світу, ти вже імператора маєш за більше, ніж церкву, правду якусь суб'єктивну, і Путіна маєш більше, ніж правду Божу. І Господь Бог допускає руйнування церкви. Ота як в 17-му році російська церква була знищена і руський бунт безсмислений, безпощадний руйнував церкви і знищував священників, все це робили. Так само знов паралель з Візантією, коли Візантія втратила стільки церков, стільки, ну, трагедія була страшна. Тобто Господь Бог допускає
останнім лікуванням допускає руйнування церкви як організації. Он навіть дозволю собі сказати таку паралель. От є спогади Валаамського патерика, де перед 17-м роком в Валаамському патериці Російської імперії є спогади послушника, який десь в 1915-16 році перед революцією він пішов в Валаам, це на сході Росії, дуже відомий монастир, пішов туди як послушник. І він почав розказує, пише, які там старці були, яка там Ісусова молитва. І він почав розказувати, як там практикувалася Ісусова молитва, як просто шантажове натиснення на молитву. При цьому дуже, так одним словом, щоб сказати, без розуміння догматичності цієї молитви. І він каже, звертався до архімандритів, до єпископів, до монахів, і вони йому казали, все одно ти таке просто формально виконуй, формально роби і молись за царя-батюшку. Це все, що монаху треба, слухати начальство, молити за царя-батюшку і духовне життя тиснути на Ісусову молитву без розуміння і без налаштування цілого внутрішнього життя. І оце ми таку річ до своїх єпископів, от я як молодий монах, тобі страшно це читати? І ми дали на оцінку нашим єпископам старшим, і це навіть питали на Афоні. І ці єпископи кажуть, ну це оця тиснення на Ісусову молитву, яка не має бази, це щось таке річ, яка в прелість входить. І це будь-який адекватний монах це розуміє. Но коли монашество не годно оцінити Ісусову молитву, не годно оцінити догматичність, не годно оцінити антропологію, і коли вся благочестя перетворюється в молитві за царя батюшку і просто акцентовано молитись, ця річ призводить до того, що приходить 17-й рік, приходить Ленін і приходить на Валаам і Соловки, приходить Соловецький лагер, і Валаамський монастир перетворюється в лагер. Тобто ця дорога, якою починає йти російська церква, вона страшна. Вона якась просто страшно думати, страшно це розуміти, бо вона веде в якусь прірву. І оце, щоб Кирил Говорун оце говорить, якусь там наукову денацифікацію, депутінізацію, дерасифізацію церкви, це ще дуже добре. Но коли хворий буде боротися і все одно буде оце лізти на рожон і буде так іти, то Господь Бог війде і історія нас вчить, Біблія нас вчить. І це падіння колоса дуже гучне і дуже болюче, дуже страшне. І оце таке розуміння, що робить російська церква, як вона інкорпоровується і як вона на якому вона етапі. Отче Дмитре, на ваш погляд, чи врятувалася Україна від ось цього такого небезпечного російського православ'я? Ой, найсмішніше, найцікавіше, що ми ж в цьому всьому ужасі і жасі, в тому, що ми живемо в моменті, в процесі. Ми прямо живемо в історичному, про це будуть писати, навчатися, про це будуть досліджувати, там, не то що докторські дисертації, про це буде відкриватися цілі факультети, напрям «Руський мір» і Україна, і українського, як про фашизм, про це все досліджують цілі інститути. Так само ми живемо в епоху, коли в процесі, коли Україна, те, що я почав, і це от буду закінчувати, нам здається, оцем. Україна живе в процесі відходу від Росії, знову, чергового, страшного, кривавого, але чергового відходу від Росії. І наскільки ми всі разом, і військові, як знову ж таки говорять наші богослови, війна закінчиться перемогою не просто, коли ми Крим захопимо, не просто, коли ми культурно відійдемо від Росії, а навіть не просто, як церковно себе якось відокремимо, як автокефалія, як окрема церква. А це в сукупності, коли в селі українському, коли в місті українському, коли
дитина українська буде себе асоціюватися не як, як українка, як українець. Це страшне для Путіна. Це найстрашніше для Росії, коли українець просто буде українцем, коли він не буде під рабським впливом Росії. І якщо б це було без війни, це би було за 10, 15, 20 років, це вже було, бо нове покоління, воно вже інше. Воно вже не совкове, воно не постсовкове. І оце було, як вони це назвали, стрибок саламандри, чи як вже не пам'ятаю якось, Росія була загнана в тупік і в такий вугол, бо якщо вона би не напала, вона би втратила Україну в природний спосіб. Вона ризикнула, Росія зловилася, вцепилася зубами останньою хваткою, і ми в процесі виживання. Чи Росія нас догризе, і ми знову на століття, на віки знову попадемо в ярмо і втратимо і державність, і покоління, і українську ідентичність, і просто свободу, і просто якусь правду. Або ми відстоїмо свою незалежність, свою свободу, і в цьому такому страшному 40-річному блуканні в тому, що ми маємо і боротьбі з левами, хижаками, якимись прикростями, ми самоусвідомимося, що ми істинний Ізраїль, що ми євреї в такому в православному розумінні цього слова, як обраний народ Божий, не просто такі особливі ми, а в тому, що ми православні, які за правду готові вмирати, за правду готові воювати, за правду готові жертвувати своїми життями. І не просто за правду, а за істину, оце буде остаточне відхід від російського православ'я. Скажу навіть оце таке речення. Російська держава втрачає в нас на очах цей вплив. Но вцепилась в глотку нам всім, українській державі, бо розуміє, що втратить назавжди, а втрачаючи нас, вона просто згниє на купі в своїх уральських лісах та в сибірських болотах. Але вона ще має вплив через свою філію російської церкви в Україні, і вона з усіх сил вона крутиться там фейково, визнає, що вони ніби незалежні, але це неправда. Вони втримують оцей вплив Росії в Україні через московський патріархат. Він завжди буде тримати нас на ланцю з Росією. І поки Україна, і українське суспільство, і українська держава цей ланц не обріже, ну, нехай це буде російська церква в Україні, і хто з українців хоче ходити в російську церкву, най ходить. Ну, але це все гібридна присутність Росії через російську мову, через російську культуру, російську церкву, яка слугує імперським амбіціям Росії, все це буде нас тримати на ланці. Тому геть від Москви і не обманімося якимось обманками Росії, що давайте мирно жити, але з Росією жити мирно – це значить вмерти і стати рабом Росії. Тобто ми живемо в процесі відходу від Росії. Нічого не остаточне. Боротьба триває, боротьба кривава, боротьба на виживання України і української церкви. І українська церква, я це бачу, розумію, нехай може не ідеально, але українська церква разом з українським народом воює на своїй площині проти Росії. І скажу так, Константинополь робить своє. Ну, насправді і Константинополь чекає, і світ чекає від Української православної церкви, не від уніатів, при всій повазі, не від римокатоликів, навіть не від протестантів, і що роблять, кожен своє робить таке. Но проти Російської православної церкви весь світ чекає, що буде свій цар Леонід в Спарті, буде свої спартанці, свій цар Леонід, який буде воювати проти персів.
І всі чекають, що це буде Українська Православна Церква, Православна Церква України, яка зараз в цій боротьбі з Росією єдина може, бо так склалося, так от воно є, може перемогти цього дракона, цього ведмедя, який пожере нас, не дай Бог, він буде пожирати далі все православ'я, він буде викривлювати все православ'я, і Константинополь не втримається. Тобто зараз весь світ православний дивиться на українців, чекаючи від них однозначності і боротьби, як то сказати, такого голосного голосу, який буде однозначний проти російської облуди і омани. Отче Дмитре, я дякую вам за те, що ви долучилися, і дякую вам за розмову. Дякую вам за запрошення. Надіюсь, що наступна якась зустріч буде вже в час, коли Україна переможе, і вже будемо на якихось таких розбирати ці всі речі як постфактум, і вже внутрішньо щасливі, а не в боротьбі, в процесі боротьби. Най Бог нам всім помагає. Дуже цього хочеться. Нашим гостем сьогодні був ієромонах Дмитро Франків. Бережіть себе та один одного, вмикайте критичне мислення та не ведіться на російські провокації. Побачимось. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».